У Рівному горіла 9-поверхівка, довелося евакуйовувати людей. Вогонь спалахнув на вулиці Млинівська о 10-й годині у вівторок. Місцеві мешканці відчули запах диму та зателефонували на лінію 101. На місце події приїхали 9 рятувальників на 2 пожежних автоцистернах. На місці з'ясувалося, що дим виходить з вікна кухні на 2-му поверсі багатоповерхівки. Разом з тим від сусідів рятувальникам стало відомо, що в помешканні знаходяться господарі. Працівники ДСНС в апаратах захисту органів дихання по пожежній висувній драбині через вікно потрапили в щільно задимлену квартиру, де виявили подружжя господарів, які намагалися рятувати своє майно. Вийдіть на вулицю. Одну дитину. Олег, виведи їх на вулицю. Ходіть, виходіть. Ходіть на вулицю. Чоловіка та жінку вивели на свіже повітря. Тим часом інші рятувальники на гасіння пожежі подали 2 водяних пожежних стволи. Через сильне задимлення сходових маршів під'їзду в небезпечній ситуації опинилася родина, яка проживає на 3-му поверсі над оселою, де сталася пожежа. Щоб не наражати людей на небезпеку, вогнеборці евакуювали з даної оселі по пожежній висувній драбині через вікно вагітну господарку та її доньку. Ми лежали, і тут мама бачить, що дим, і мама швидко закриває, і мама вдихнула, і їй стало погано. Виходьте на вулицю. І ми бігли. Просто ми хотіли через двері вийти. Я бачу, що повно диму, я не змогла, ми стали на вулицю. То у вас рятувальники через вікно, так? По драбині рятували. Через балкон. Із сусідньої із ними квартири рятувальники також вивели ще одного мешканця. Всіх врятованих оглянули лікарі швидкої медичної допомоги. Пожежу повністю ліквідували вже за півгодини. Внаслідок пожежі вогнем було пошкоджено меблі та речі домашнього вжитку в приміщенні кухні. Завдяки пильності сусідів, а також оперативним та чітким діям бійців ДСНС, вдалося врятувати життя 5 громадянам та не допустити поширення вогню на інші кімнати оселі, а також на сусідні квартири. Наразі причина пожежі та завдані нею збитки встановлюються.